Добігають кінця літні канікули. Дехто з учнів встиг навіть скучити за школою. Їх разом з батьками тепер можна часто зустріти на шкільних базарах у пошуках канцтоварів та учнівського приладдя. У мене тільки нема зошитів, олівців і ручок, і шкільного рюкзака. Цьогоріч ціни на шкільні товари майже не змінились, розповідають підприємці. Попит, чесно кажучи, щось зменшується. Хоч і ціни залишились на тому рівні, що і в прошлому році не суттєво збільшились, можна сказати, що майже не збільшились, так як цінники навіть старі висять. Ну хіба що рюкзаки подорожчали, за рахунок якості. Українські виробники стали якісніше робити, суттєво і збільшилась ціна. В асортименті представлена продукція переважно українського виробника. На будь-який смак та якість. Відтак зошит на 48 аркушів в середньому коштує 4 гривні, ручки від 1,5 гривні і більше. Кольорові олівці коштують 5-6 гривень, невеликий набір фломастерів в середньому 4. Рюкзаки, на жаль, переважно китайського виробництва від 120 гривень. Шкільна форма в середньому вартує близько 5 сотень. В результаті і виходить кругленька сума, що б'є по гаманцях батьків. Якщо поки ще одна дитина, а як друга піде в школу, то, звісно, будуть кусатися, що на одну 300 заплатили, що прийдеться 600 на двох. А що за купили? Купили, що потрібно, зошити, олівці, таке, саме необхідне, а те, що ще буде потрібно, то будуть говорити в школі, тоді будемо докуплювати. Портфеля купили, 375 гривень заплатили за все, олівці, краски. Такі альбоми. Школярці Оксані цьогоріч вдалося багато на чому зекономити, зокрема на формі, що лишилась з минулого року. У мене все ще залишилось 6 класу, я там тільки зошити купила таке, олівці, гумки, ручка. Хоч іноді й дорого, проте батьки все одно купують, кажуть, від таких обов'язків дітись нікуди. Тим більше головне – не витрачена сума на початку 1 вересня, а хороші оцінки, які, як сподіваються батьки, дітлахи вже незабаром приноситимуть додому. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.